Всім доброго дня. Недалеко від мого будинку росте ось таке дерево. Це шовковиця. Це найбільш врожайна шовковиця, яку я коли-небудь в житті бачив. Зараз ближче підійду і покажу. Але для початку хочу показати, що робиться під деревом. Погляньте, скільки плодів. І з кожним днем їх буде все більше і більше. Це чорна шовковиця. Ось це плоди зелені. Потім вони стають такі ось червоні. Вони ще не стиглі. А стиглі плоди стають чорними. Ну, поки що чорну знайти шовковицю не можу. Ну, це майже чорна. Плоди невеликі в основному. Ось такі. Є й більші, є й менші, але шовковиця бере кількістю. Погляньте, скільки тут всього. Всі гілки обвішані.